Радикальна партія. Пане Генеральний прокурор, ви більше року обіймаєте цю посаду. Коли вас призначали, ви розказували про реформування, що ви будете робити. Сьогодні ви розказуєте про великі успіхи. Я сподіваюся, що за вашою титанічною роботою і у вас був час подивитися останні опитування Центру Разумкова. 1% громадян України довіряють прокуратурі. У мене до вас просте питання. Чому, незважаючи на ваші щоденні по 20 разів пости в Фейсбуці, ваші переможні реляції, чому люди вам не вірять? Не вірять в те, що ви реформуєте прокуратуру. Не вірять у те, що в прокуратурі можна знайти правду і справедливість. Не вірять вам особисто. Ви рік працюєте, а люди вам не вірять. Що ми маємо зробити, щоб допомогти вам, щоб люди вірили вам і вірили нашій прокуратурі, яка нарешті колись стане захищати права людей?